Окупанти вчергове обстріляли прикордоння Чернігівщини. Лише по обіді за годину зафіксували 13 приходів, імовірно, з міномету 82 міліметри в районі Янжулівки. Наслідок обстрілу загинула місцева жителька. Їй було 55 років. Момент обстрілу жінка саме поралася по господарству. Пошкоджені два приватних будинки. Подробиці уточнюються. У Росії в 9 разів більше загиблих. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр розповіла про втрати ворога на двох напрямках. Зокрема, на минулому тижні на ділянці Хортиця ворог втратив майже у 9 разів більше бійців загиблими, ніж українські захисники. Якщо говорити про Таврію, там загиблих у ворога в 5,3 рази більше, ніж у нас, зауважила Маляр. Та підсумувала, втрати України неспівмірно менші, ніж у Росії. Рамзан Кадиров заявив, що його права рука Адам Делімханов нібито живий і навіть не поранений. Ще зранку голова Чечні просив українську розвідку надати інформацію про друга, адже не міг на нього вийти. Раніше у Держдумі заявили, що топ-кадирівця поранили в Україні. А український журналіст та військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов навіть заявив про його ліквідацію. За його даними, операція відбулася у Приморську на Запоріжжі. Саме в цій області зараз триває активні контрнаступальні дії ЗСУ. Як повідомив Сазонов, українські військові також знищили інших наближених до Кадирова окупантів та близько 200 бійців. Водночас командир 72-ї бригади армії Росії Роман Вінівітін, якого раніше брали вагнерівці в полон, заявив, що розташування Делімханова здало оточення Пригожина. При цьому він звинуватив ПВК у державній зраді та співробітництві з українською розвідкою. Нідерланди посилять українську ППО радарами. Йдеться про 4 радіолокаційні системи Vera EG вартістю понад 160 мільйонів доларів. Ці системи можуть виявляти, локалізувати, супроводжувати та ідентифікувати наземні й морські цілі. Наприклад, вони здатні виявляти так звані військові літаки-невидимки. Водночас сама Vera залишається невидимою. Тим часом Литва виділить 6 мільйонів євро на закупівлю засобів ППО для України. Це внесок у спільну допомогу європейських держав загальною вартістю у 107,5 мільйонів євро. До придбання ППО, крім Литви, долучилися Велика Британія, Норвегія, Нідерланди, Данія, Швеція та Ісландія. Путіну можуть висунути нові звинувачення. Суд в Гаазі почав розслідування підриву греблі Каховської ГЕС. Прокурори МКС розслідуватимуть справу як напад на цивільну інфраструктуру України, що спричинило людські жертви та масштабні збитки довкіллю. Представники Міжнародного кримінального суду вже приїхали на Херсонщину. Окрім президента РФ, МКС може притягнути до відповідальності низку російських чиновників. Однак суд не може відбутися, якщо обвинувачених не доставлять в Гаагу. НАТО на саміті подасть чіткий сигнал про те, що майбутнє України – в альянсі. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ми надішлемо сильне повідомлення щодо підтримки та солідарності з Україною, який подасть чіткий сигнал про те, що майбутнє України – в НАТО. ЄС призупинив візити і фінансову підтримку Косова в очікуванні деескалації. Про це заявив представник Єврокомісії Петер Стано. За його словами, Євросоюз попередив, що у разі відсутності негайної деескалації будуть наслідки. Однак останні дні доводять, що деескалації не відбулося, зазначив Стано. Саме тому, відповідно до рішення держав-членів, Єврокомісія підготувала список пропозицій з негайним ефектом, які не є санкціями. 457 тисяч євро для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Обладнання на таку суму передасть Естонія Україні. Зокрема, відправлять шланги, насоси, човни, гідрокостюми, гумові штани, жилети та інше. Для нас дуже важливо, що ми можемо допомогти Україні у цій кризі. Друзі роблять саме так, заявив генеральний директор рятувального департаменту Естонії Марго Клаос.
В'язнів уже не вистачає. В РФ хочуть вербувати на війну підсудних і підслідних. Держдума ухвалила в першому читанні відповідні два законопроєкти. Міноборони Росії зможе укладати контракти із засудженими за усіма статтями Кримінального кодексу, крім тих, що стосуються злочинів проти статевої недоторканності неповнолітніх, тероризму, захоплення заручників, організації незаконного збройного формування, держзради тощо. У другому законопроєкті пропонують звільняти від кримінальної відповідальності росіян, що вчинили злочини невеликої або середньої тяжкості. Для цього колишнім зекам треба отримати державну нагороду за участь у воєнних діях або ж звільнитися зі служби за станом здоров'я через вік чи кінець контракту. Нібито невід'ємна частина Росії. У Путіна спростували слова Лукашенка про так звану оренду Криму. Прес-секретар російського президента Дмитро Пісков каже, що Київ та Москва ніколи не домовлялися про оренду півострова на мирних переговорах. Так він відреагував на заяву Лукашенка про перемовини між Україною та Росією. Раніше білоруський диктатор заявив російським журналістам, що країни, мовляв, хотіли домовлятися про так звану оренду Криму під час переговорів, які пройшли у перші дні після повномасштабного вторгнення. Спалахнула російська електростанція. У Ростовській області зайнялася Новочеркаська ДРЕС. Вона є основним джерелом електроенергії в регіоні. МНС Росії вже повідомляє про ліквідацію пожежі. У мережі пишуть, що спалахнув нібито дах електростанції на площі в 200 квадратних метрів. Втім, до гасіння залучили майже півсотні рятувальників. Роботу електростанції призупинили, кажуть у прес-службі. Постраждали три людини. Інформація про вибух на електростанції не підтверджується, заявив губернатор Ростовської області Василь Голубєв. Імовірною причиною пожежі називають займання газу під час технологічних робіт на станції. Білорусь почала отримувати російську ядерну зброю. Про це заявив самопроголошений президент Олександр Лукашенко. За його словами, деякі одиниці втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму і Нагасакі у 1945 році. Це перше переміщення Москвою таких боєголовок за межі Росії із часів розпаду Радянського Союзу. Лукашенко заявив, що його країна має численні ядерні сховища, що залишилися із радянських часів, і відновила 5 або 6 із них. Безпечно чи ні, вирішать військові. Питання з відкладеним візитом на ЗАЕС гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі має вирішитися найближчим часом. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, візит Гроссі мають схвалити військові, адже це відповідальність за життя. Гендиректор МАГАТЕ анонсував свій візит на станцію в Енергодар на 13 червня. Втім, його відклали на невизначений термін через питання безпеки. СБУ оголосила підозру ідеологу так званого «руского міра» Олександру Дугіну. За даними слідства, пропагандист публічно закликав до зміни територіальних меж України, геноциду українського народу та розпалював національну ворожнечу. В офісі генпрокурора повідомили, що з травня минулого року пропагандист закликав у забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті загарбати всю Україну та утворити разом з Росією нову державу. Дугін також пропагував ескалацію війни. У ЗСУ викрили крота, який хотів злити напрямки контрнаступу. Російського агента затримала СБУ на Дніпропетровщині. Ним виявився житель Енергодара, який ще до початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. За даними слідства, наприкінці минулого року його дистанційно завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. За вказівкою агресора, підозрюваний збирав інформацію про плани українських військ у бойових операціях на фронті. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.